День поштової марки у світі. І для України цей поштовий знак має особливе значення. Бо попри війну, за нашими марками вишуковуються величезні черги. Про найпопулярніші та найцікавіші марки розповість Єлизавета Яковлева. Марки схожі на купюри, які колись випускав український монетний двір. А вони такі шершаві. От. Оце називається спосіб печаті металографія. Так друкуються гроші. Переможці міжнародних конкурсів. Це перший блок, який здобув третє місце, я вже не пам'ятаю, на якій виставці, на якому конкурсі, але третє місце в світі. За своєю якістю виконаних робіт. Заслужено. Вартість, до речі, сьогодні такого блока близько вже 1000 гривень. А коштувала тут марочки по 30 копійок. А ось марки з запахом лаванди. Можете взяти, потерти. От. Візьміть сміливо, не бійтесь, воно на картоні. Але потеріть. Тут? Угу. Тепер можете понюхати. Ой, вони пахнуть дійсно. Усі ці поштові знаки українського виробництва. Вони є у колекції Вадима Іщенка. Збирати їх філателіст почав іще в дитинстві. Але, як сам каже, стати справжнім колекціонером свого часу його надихнуло проголошення незалежності України. Коли з'явилася марка України, знаєте, філателісту стало, по-перше, я був якраз в тому віці, що і можливість була збирати, і фінансова можливість була почати збирати з нуля колекцію. Перші марки з написом «Пошта України» з'явилися ще в 1918 році і мали назву «Алегорія». За радянських часів українську філателістику поставили на паузу. Відродження виробництва відбулося у 93-му. Відтоді з конвеєрів зійшли мільйони поштових марок. Деякі з них є справжніми витворами мистецтва. А від початку Великої війни на українську марку виник шалений попит. До початку війни українськими поштовими марками цікавилися вузьке коло колекціонерів. І з випуском першої воєнної марки, легендарної поштової марки «Руський воєнний корабель», філателістами стала вся країна. І це абсолютно несподіваний результат як для нашої поштової адміністрації, для української поштової адміністрації, так і для всього світу. Марка про знаменитий «Руський корабель» вийшла мільйонним накладом. Аби придбати собі таку біля поштових відділень по всій країні, люди створювали величезні черги. Ажіотаж свого часу викликала й українська мрія із зображенням найбільшого транспортного літака в світі і марка з пам'ятником «Батьківщина мати». За даними Укрпошти, до війни в Україні було близько 3000 постійних колекціонерів, а зараз їх уже не менше 10 000. Колекціонери активно скуповують електронні абонементи, що дають право без черги скуповувати навіть рідкісні екземпляри. Коли ти лише за кілька кроків можеш предплатити або оформити, або заказати, замовити усі поштові випуски, які будуть презентуватися Укрпоштою впродовж певного року. Марка з написом «Україна» вже стала не просто прикрашенням конверту. Це наша візитівка на міжнародній арені, адже її скуповують та виготовляють далеко за межами нашої держави. Марка допомагає збирати гроші на підтримку Збройних сил України. Укрпошта, зокрема, долучилася до поповнення армії дронів. Єлизавета Яковлева, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».